Не до Італії, а до Анталії уже полетіли наші громадяни, але вчора у Туреччині приземлилися не всі, а все тому, що у літаку в аеропорту в Одесі один з пасажирів уявляв себе головним авторитетом. Відмовлявся вдягати маску, і коли йому зробили за це зауваження, сварився з працівниками авіакомпанії і правоохоронцями. У результаті його, як царя, все ж таки вивели з літака під аплодисменти. Ну, такі от у нас є вчинки. Я зараз дуже... Давайте, до речі, так, послухаємо, як це було. Так, що ти знімаєш, да, ви ведіть його самоліт. Ви ведіть його, отсюда. Він вас стоїть, наскаркаєте, ви терпіте. Давайте поможемо. Давай, валіть,